Слава Україні! Насичений сьогодні день новинами з військовою компонентою, безпековою компонентою. Стосується і правил поводження під час технічних робіт, і, звичайно, з реаліями війни, російсько-української війни, яку разом з усім українським народом переживаємо і ми. Знищені дрони, на жаль, є загиблі люди, війна триває. Відбуваються відповідні процеси і на московських болотах. Не треба кричати, що вони закидають нас м'ясом. Ви бачили те м'ясо? Гарматне м'ясо рабів. Ніколи ще мобілізація, вірніше могілізація, не приводила до того, що такі армії йдуть в бій, аби перемагати. Вони йдуть відбути номер. А візьмемо військову компоненту, це щільність особового складу на ділянку фронту визначену, щільність вогню з нашого боку. І все стає зрозуміло. Їх багато, ми влучніше, ми збільшуємо мотивацію і найголовніше, ми захищаємо нашу землю. Ви багато вже прочитали новин, ще більше дізнаєтесь. Я хотів би сказати найголовніше про інше. Знаєте, деякий час тому почав звертати увагу, кілька років тому почав звертати увагу на те, як вітаються люди. Люди, які разом проходять складні іспити. І звертаю увагу, звичайно, сьогодні. Ці стосунки, ці обійми, ці рукопотискання стали більш життєвими, більш душевними, я б сказав, навіть справжніми. Хотів би побажати кожному з нас зберігати такі відчуття, почуття один до одного і в подальшому нашому житті, після перемоги настання миру. Тримаємо стрій. Разом до перемоги. Бережіть себе та своїх близьких. Слава нації, смерть ворогам. Все буде Україна, без сумніву.